Шановні друзі, радий вас вітати в приміщенні Генеральної прокуратури України. Dear friends, I'm glad to welcome you at the premises of the Prosecutor General's Office of Ukraine. І подякувати всім членам спільної слідчої групи за ту велику роботу, яку вже ви провели по розслідуванні тієї страшної трагедії, яка відбулася на території України. 17 липня сталася страшна трагедія в сім'ях багатьох країнах світу. 298 людей вже ніколи не повернуться до своїх дітей, батьків, до своїх родин. Тому наше спільне завдання – показати світовій спільноті, що відбулося дійсно, чому стала причина цієї трагедії, і знайти тих осіб, які вчинили цей страшний злочин. Генеральна прокуратура України була одним із ініціаторів створення міжнародної слідчої групи. І сьогодні ми можемо вже коротко підвести деякі підсумки нашої роботи. Я, як генеральний прокурор, розумію всю ступінь відповідальності України і наші обов'язки по наданню всієї об'єктивної інформації і проведенню необхідних слідчих дій по встановленню об'єктивної істини. I think I speak on behalf of all the parties that we're very impressed with all the work that your organization and the SBU have done so far. Я думаю, що я висловлю думку всіх сторін про те, що ми дуже раді і дуже задоволені тією роботою, яку провели ви і СБУ. By being here and working here, we realize more than ever that sometimes the circumstances under which the work has to be done are difficult. І працюючи тут, ми зрозуміли, що іноді обставини, за яких доводиться працювати, можуть бути досить складними.